Виноградові в рамках 4-го літературного морського фестивалю «Карпатський Пегас-2018» пройшла зустріча учасників фестивалю, гостів Вариша і його жителів із многими ізвісними поетами України та визнаними русинськими поетами Михайлом Чухраном і Володимиром Рожком. До вшитких присутніх із привітственним словом обратився голова Закарпатської організації Національної спілки письменників України Василь Густі. Це вже кілька років підряд цей Карпатський Пегас у Виноградові. І це свято не забувається. І кожен день от свято почнеться, відбудеться, закінчиться. І люди його, молодь особливо, з величезним нетерпінням чекають, коли ж це знову сюди прилине цей Карпатський Пегас. Я дуже дякую всім, що прийшли сюди. Дякую гостям нашим. Це велика увага і повага до нашого краю, до нашого Виноградова. Дякую долі за те, що творчі джерела на Виноградівщині не міліють, а вони ростуть, вони поглиблюються, наповнюються. І такі вже традиції цього прекрасного нашого міста. Дуже мило було слухати файні стихи молодих поетів, котрі прийшли поділитися своїм творчеством із метрами українського і русинського поетичного слова. І як їмся обрадувала, коли ми чула стихи по-русинськи. Вам такое уповім, то вдома було року 7. Ходила у садок та никала на діточок. Ходили сме у старшу групу, такі бладні, що то капець. І раз настав той помніжджець. Рано потимок іще, каже: мама, уставай, хаті, блузку надівай. Що за свято наступило, а сонце прямо в очі ми світило. Очі жмурю, а мамка ми уповідає: ось тіпа нова жизнь наступає. Та каже ми, що жизнь то та се називає школа. Ось файна вона, така і кольорова. Повели мене до школи і заболіло ня, такої б давали ми уколом. У ті ворота, такі зелені, я си думала, що вони черлині. Директорка мамок наших привітала, но не вовремя пісня якась заграла. І в кінці вона щось указала, і я поняла, що я попала. Минали дні, ішли годи, школа вже не тай-то вди. Ходимо у 7 клас, роздражає все вже нас. Вчителі завалюють домашку, ми ся купимо ромашку. Кіть бум не послухала си мамку, та їла бум в садковій манку. Михайло Чухран на правах тутешнього жителя і одного з газдів дійства надав першим слово гостю, легендарному русинському поетові із Ужгорода Володимиру Рожку. За пана я не годен довго спати, не от страху роботу просвистати. Чим в очі, а не пролупив, уже б чорний кавіль пив. Блаженства ліпшого не знав, за кавіль думав, його жадав, бо чорний був такої і смола, муцний б в очі лізли із чола. Він пахне так, вонь до сусіду чути, а ко не вірує, тот може се й ззути. Смакує кавіль ми горячий і студений, гуркий, солодкий і недоцукрений. І з кавілем я зачинав у день, про мене він і бензин у гень. І зася кавіль п'є сперед роботи, бо силу у руках дає, вунь до німота. До вечора я прумкну їх ще 6-7, і ніч мене хибить, свідко вам усім. От кавіля ня не трясе і серце вон не скаче. Найлакомиться тот, кого не п'є, найплаче. Я кавіль чорний люблю, воння морить. А доктор, що він шкодить, найговорить. Я кавіль смачно сербаву, од нього радость маву, хоснує він мені, се на бетон знаву. Про мене чорний кавіль то святоє. І де б го не пив, усяду ми смачноє. От цицьк я на чорний кавіль звик, на нього дяку маву і на корубок. Вон мися снить, я п'ю ще й у снові. Про мене чорний кавіль та й кустка псові. Откажуся от фруштика полуденька вечері, без кавілю мене штимує і без фуртіту двері. Казали так, будуть чесні, та куплять біциклі к мені,
Ну я вже не буду казати, бо то дуже довго. Ну, а тому то появилася якась еволюція. З триколесного хлопчик підростає, пересідати на двоколесний, а пересідати на такий біциклі двоколесний, на котрому вже є багажник. І от зовсім недавно то я в інтернеті уклав, везу позитивна реакція, уже біциклі такий з багажником, на якому може дівки возити. Біциклі такий, якби філософський, якби ви звернули увагу, біциклі то один такий транспорт, який не ходить назад, не має задню передачу. Ну от такий віршик. Тебе возив я на біциклях, на раму спереду тя клав, ми час проводили у фіглях, тебе мушею скомотав, а ти ще весело сміяла, я в тому чув любви мотив, і над землею вибось літала, бо так колеса я крутив. Тут появився хлопець Пішта, тебе на Донгові пов'юз, і з ними споритися ніщо, побив мене, як шістку туз, до нього ти сідала ззаду, та обнімала за плече, та так і бим напився яду, мене картина ся пече, а Донго тот як заведеся, горі селом як пожене, і без сліда свого серця ти накиляла геть мене. І так з бициклями обстався я на обочині життя, і пусто й задаль я старався ще раз вернутися до тя. Той Пішту зопер міліцішта, за те, що солом не надів. І зараз ходить Пішта, і нараз так і безмалів. Тепер уже твій голос чути, мой дорогенький, де ти, де? Но час назад не повернути, як бициклі назад не йде. Сивлюш гріє мою душу, все повісти я вам мушу. Дуже милий, дорогий, вариш файний, хоч малий. Сивлюш ноги в тисі миє, так отдавна вариш жиє. Чорна гора го підпереть, та й мамка го дозерать. Грілку гріє го теплиця, як горяча молодиця. Так бися, як кажуть, жило, пело того їло, пило, є із чого. Земля родить, чорна гора вино плодить, сідий Сивлюш, хвала Богу, ще не храмле вон на ногу, а розростеться в боки та й в молоді роки. Сивлюш вариш дуже красний, чом бо мав бути нещасний, чилядь робить, а й фіглює, файно аптека зачує, кість сміється та у голос, фіглі тонкі та й волос. Духу з нічим не хибить, хіба чом ту не летить, з Праги в Сивлюш аероплан. А ще звідавня Іван, шифи десь теси пропали, швидкі в Будапешті встали. Як пойти тепер в Європу? Це не через двор у шопу. А й штація не вказна, мало з неї тугусна. Не йде поїзд у Париж, ліпше нам пойти до Хиш. Вупити вина погар, копнув поїзд бо комар. Сивлюшки сімся не журять, на дурної се не хмурять, доста того, що вони мабуть, а за іншої не збавуть. Що їм Ужгород ведь хуст? Сивлюш то не писій хуст. Є така інтернетна залежність, дуже много людей, а ще має много зон, сидять у Фейсбуці, у соціальних мережах, строчать, що чекають дуже, от, якому лайка за то покладуть за текст або за фотографію, за що. От така є тяга вже до отримання лайку. Ну, я написав таку за цілу пісеньку, само співати караоке, так якби. Хоч яку я складу байку, нараз течу у Фейсбук, покладуть ми много лайку, а вадь мало, пару штук. Рано встану та не втічу, я маю скоро в туалет. Іду з лайками навстрічу, залізаю в інтернет. Ну і приспів має бути. Лайки, ви маєте п'ють куфайки, цілі ночі, цілі дні, душу грієте мені. Б'ю яйце на сковородку, беру кави я до рук, та й зроблю з цього фотку, загрузаю на Фейсбук. А під неї хтось напишу, може 40, може 2, цим єдним живу і дишу, цим лиш повна голова. Приспів і далі. Зняв би я труси і майку, кid зайседу став би лайк, а не буде доста лайку, об'явлю в Фейсбуку страйк. Вже не буду тут присутні, та все око, кук та кук, кулько лайку покладуть ми за любу фігню в Фейсбук. Донечко золота, що так довго в туалеті сидиш, а чи у тебе запор? Ні, мамочко, в мене планшет. Ще тепер така замальовка послідня. То лиш наші зони, йдучи в літі на тису, беруть із собою не парео, не чорні окулярі, не крем для загара, а й горний голубцю. Множество людей ми написало ще в коментарі, що не з голубці, і там таке меню описували, що
Ой-ой-ой. І ще одна така маленька замальовка вже на тему. Були наш челядник, єдиний у світі, котрий годен жити одночасно за двома календарями та й у двох часових поясах нараз, за Києвом та й по-нашому, та ще з двома паспортами. Місику солодкий, чому ніде один не позвониш про любов поговорити, а вселись у вечері, кой би музе спала. Бо я один на роботі та не п'ю. Коли директор школи задумав робити ремонт у спортзалі, попросив учнів винести вон козла з матами, а діти вхопили та унесли фізрука та й паскудно говорили. Іванко малий за плотом бавиться іще з болотом. З лусником го баба кличе, бо грудьому не імиче. Ніч не слуха діда з бабою, на нашкулю кличе жабою, мачку пітя та мурдує, не узоветься, як чує, коли кличуть його їсти. Не примусиш його присісти. Рінгі шпіл, такий гібуря, замащеної фурцуря, не дітвака божа кара, з блискавками чорна хмара. Уже читать і рахує, капчать нараз, що учує, палець у рот му не клади, приповісти хоч пади. Чув ож ганьба то лати. Кулько раз казала мати, як од ганьби червінівуть, провалитися волівуть, попут землю, хоть пут ділі, знавуть червініти смілі. Серед юнія, спрагота, Іван стоїть кара плота, паску незно комусь лає, вонь поштарька умліває, що йшла якраз путем, трясучи старим кустем. Іванко в парадичках маріює у грядках, згойкала на дітвака. Це показія така. Чом так лаєш? Це гріх. Так уйді дому надбіг. Іванко нараз заткався, далі голосно узвався. Парадичку би ми з'їв, зарепець, ще не дозрів, би почервініли лаву, бо на бетон це се знаву, ож од ганьби червінівуть, так і нараз підозрівуть. Мамка так мені казали, вони нігда не брехали. Що на се тому боїш? Тихо прумкнеш, от і з'їш. Казав правду сей дітвак, ти у всьому щось не так, як учув, порозумів, і де треба, приповів. Є на такий випадок віршик про сильне сонце, і ви себе всі впознаєте в ньому. Сонце пекло соловом, тяпкала щерява масть, швидко се спрятало повон, песлись розкривать пасть. В голову дасть сонце фрічку і доста, не мусить удар. Зона ладяться на річку, чоловіков пивбар. Челині плечі і лиця, гиби се спекли на огни, під корчиком кожним теплиця, бізуно під 40 тіни. Мухи не хочуть літати, крумплі не хочуть рости. Пішли на моря депутати, утікли до пекла чорти. І там в глибині, аж на споді, у сонця, вони се спасуть. Усохло геть на городі, курися ніч не несуть. Лезу під сливу на сіні, і гадка повзе через лінь. І бізнес я на Україні любить се прятати в тінь. В курті гатьки лиш убрати, не йдуся на сонце пече, і пойду на пляж загоряти під місяцем лиш вночі. Літо своє оттрубіло, пришкентала осінь сміло, ту септембер жек добігать, сонце спати скорше лігать. Запалилося вино, в краю знавуться давно, студено у ноги босі, ту вино браня на носі. Чорні грезники звисавуть, лугошіся прогинавуть, дощ гримить, хоч го не треба, хмарнося не видко неба, вино брати вже час, бо обсиплеться раз-раз. Цілий тиждень дощ сипів, миригує, удурів. Став на час вино побрати, встигнути не просвистати. Петро гойкать на жону, поможи нам, пояну. Я бривав у ту горду, у роботою убув. Лазиво напарував, ключку, а й відро узяв. Грезників відро пакує, доки не паде, пілує. Відра майра отбирає, у горду так висипає, межитом дуру позерать, докде бумбульки зазберать. Швидко було б добрі, лем неділя на дворі. Служба несь, робити гріх. Забув Петрогі на сміх. Розхвілилося, вон пілує, в календар не фідялує. Та й малфа Петро різать, кожний грезничок досігать, лем болото у дворі. Петро тягнеся вгорі, лазивося розчахнуло, сховзлося і потягнулося гінеска та й камінь.
гримнув землю, а чий амінь. Злазивомся переплюх, черядник би так не люх. Майля та й пес завила, зато панку гойнила. Ревементивка вже ктує, доктор шупать маріює, у неділю на роботі не в сухому, а в болоті. Гурі в очі закотив, каже, ребра суломив, в больницю тя веземе, бо ту разу не даме. З шофером Петра на ноші вже б забив од Майрі гроші. Тут Петро якось ожив, не реве хіба гобив, вже на ношах жуні гойкать, потопче, а то та йойкать. Розолі мушту бочки, лем не бий там затички. Петро ще щось говорив, шофер педалу здавив і у вариш погриміли. Рингіль видіти хотіли. Рингіль докторам казав, Петро ребра поламав. Груди фачником в'язали і лежати розказали. Та і хрест цегінь лежить, не речить, лем морконить, не кинеться ледво дихать, боїться ось уже здихать. Дома засічав селові, по слезах і по плачові, Майря боса от болота, скочила в гурду із плота, потоптала, помісила, такої ноги в мушки змила. Фрат з болотом, як Петро, не дай Бог ломив ребро. У бочки мушна цідила, що Петро казав забила, заплішила чуб в бочки, тічуть в очі і свічки, бо у больниці газда, серце жаль, гризе біда. На колодицю, пивницю, у хліві замкла телицю, перебралася, пілує, знати, як газдася чує. За 2 тижні Петро дома. Що нового тут до грома? Першим ділом до пивниці, гілегінь до молодиці. За чим двері утворив, та й Бого зачмілив. Обручі з бочок зорвало, по пивниці розметало, шибнуло у нус квасним, вина море сперед ним. У теплому вино скисло, чуб не пущать, як притисло, бочки такою розорвало, а вино се розоляло. У больниці волів умерти, відітеся горше смерти. Бесіду модняло, розум такою поплело, шлюбкать сегінь по винові, обернувся гріх Петрові. У неділю гріх робити, бо се маємо молити. Согрішивість кара прийде, Бог не з палицю надойде. Тиск високий, пульс зажатий, скаче в градуснику ртуть, мусай хлопче полежати, а про вулицю забудь. Прима, Малборо, Прилуки, всі, які на світі суть, не посміють взяти в руки, сьогодні про них забудь. Другі будуть їсти м'ясо, то його у себе труть, і про солдері ковбаси на охтема вже забудь. За 100 грамами 100 грами і скляниці якся лють, і про п'янку з цимбурами хоче жити, та забудь. Зоно іпні, зоно файні, круглий зад, високу грудь, встрічі з ними явні, тайні, забудь. Найке в чорної діті не несуть послідню путь, ситко доброї на світі, забудь. Цілий час зузнів ми вуха, медицина, дух і суть. Доктор, думав, я тя слухав, забудь. Як казала одна учасниця про мене, із виду ніби і поета я купив та нормальний чоловік. Медицина, це було написано майдавно, коли був, він так, можна сказати, популярний, модний потячий гриб, пам'ятаєте, пташини. З'їв я носку буса типа стегенце, і тепер не дусить і горить лице. Бурянки по козі і зертанки хрип. Це люди бозі, не пташиний гриб. Я газетам вірю, пишуть там не раз, що проклятий вірус атакує нас. І чогось міняє мені тот мікроб. Я же крил не маю, ротуня, не дзьоб. Совня я от птиці, дятла, качура, лес на гузиці пуха і пера. Хозу не літаю, прособом не жер. Кажуть, що в Китаї когось від цього вмер. У гнізді не сизу, не несу яєця, той мені визу приходить конець. Ані кукуріку, ані коткода, бігтиме в патіку, бо буде біда. Та не уйду з дому, смолі ме течуть. Треба би на поміч кликати врачу, най поставлять клізму, вадюкол дадуть, лиш бо організму не прийшов капут. Куряче баціло, геть мене лишив. Правда, одно діло я ще не лишив. Комину спудотри, коза гасить звер. Це ще людський доктор, це ветеринар.
По тому читання префайних поезій унікальну русинську бесіду продовжувалися без малого 2 години, і при тому позирачі, про котрих це було вже не перше дійство, готові були слухати наших майстрів слова іще довго. І це при тому, що часть гостів із других областей України не дуже розуміла по-русинськи. Тематика стихів обидвох подкарпатців була фіглярна, а й би стиль і язик кожного були домак унікальними. Кіт Чухран, майстер цього жанра, підмічав у поетичних шориках тонкі деталі менталітету нашого народу та і нелем нашого, і у дуже м'якій іронічній формі їх преподносив позирачам. То у гибофіглярних стихах Володимира Гавриловича, задаколи фест з саркастичним портретом русина простака, припозірувався образ роботяги і благого штруженика, порядного сім'янина. Тому у фуртошні плескання були достойно вплатню обох за їх талант і труд. Jedna osoba, не знаю кого, анонімно загнали ми на інтернет таку мікробайку, но це можна прочитати лише в Селюсі, но може в Берегові. У других районах, тим паче повсюднісно читати, бо мені це так полюбило, це не я написав, но це мені мусився поділити. Колобок Модьору. Катился гомбовц смотрит навстречу лисицу. Сио гомбовц, сио лисицу. Лисица говорит: гомбовц, я тебя скушаю. Не, лисица, ты меня не скушаешь. Я одной дома убежал, одной поубежал, и у тебя убегу. А тогда вислать гомбовц, вислать лисицу. Юрій Продан, голова обласного научно-культурологічного общества імені Олександра Духновича, проінформував, що Михаїл Чухран є газдом русинського культурно-белетристичного часописа «Отцюзнено», а Володимир Рожко – дописувачем журнала і членом редколегії цього часописа. Журнал «Отцюзнено» був зачатий у літі 2016 року. Ініціатором був Юрій Продан, голова общества імені Олександра Духновича. Михайло Чухран нараз почав допомагати, випустивши перші 2 номера Володимир Драгун. Ну і в юлію 2016 року вийшов перший номер цього журнала. Спочатку 2 номера були упущені Драгуном, тобто він його оплатив, цей журнал. Потім вже підписчиками з 3-го номера підписчики перекрили фактично своїми грошми 3 номера. Це за 17-й рік. У 18-му році був прогрес, ми вже змогли грошми підписчику перекрити 4 номера. Ну і тим не менше Драгун нам допомагає, тому що там є податки, є такі фінансові проблеми невеличкі, і постійно він їх старається сам порішати. Журнал фактично Русину, це єдиний русинський журнал на Подкарпаттю, і для Русину він, по-моєму, є дуже хосенним. Тому ви знайдете і матеріали по етнографії, по фольклору, знайдете русинську поезію, прозу. Дописчиками журналу є русини із майже всього світу, є з Росії, є із Чехії, Словаччини. Ми контактуємо із другими періодичними медійними виданнями, які випускають русини за Гатаром. Ну, група підписчиків постійно збирається, ми говоримо, випускаємо журнал за граматичними нормами граматики Анна Мегело, і група підписчиків збирається фактично після кожного випуску кожного журналу. Говоримо, які проблеми обговорюємо, на які норми будемо опирати, десь робимо якісь зміни, додаються постійно дописувачі. Мені дуже приємно, що, наприклад, у цьому вже 9-му номері прийшов до нас Василь Попик, дуже файний русинський поет. Мар'ян Токар почав писати знамениті історії, це для нас велика честь. І постійно люди є, які хочуть писати у журнал. Так, Микола Ріжко тепер готує у нас сам з Глубинного, дуже нам приємно, доктор, який вже писав до нас, а тепер він готує ще один матеріал, вже дзвонив. І ми постійно слухаємо конструктивну критику. Ну, ясно, що критикують нас усі, кругом критикують. Критикують ті, хто хоче, щоб журнал жив, і ті, щоб він не жив. І, ну, конструктивна критика ми її чуємо. Ми чуємо, де фальш, де дійсно нам хочуть допомогти, а де нас хочуть утопити. Ну і само собою стараємося, щоб цей єдиний русинський журнал продовжував жити, продовжував нести людям радість і не дати умерти, асимілюватися нашому народу.
Як подмітив по виступам один із організацій фестивалю Олександр Косенко, член Національної спілки журналістів України, що такі стрічі було б добре поводити в'єдно з українськими писателями. Косен от цього про обидва рокаші, і український, і русинський, був би великий. Так що 5-й Карпатський Пегас може чекати іменно усякі у формі і в всьому форматі.